я 100% буду участвувати в звільненні Крима. Всі міри під нашим якимось негодяєм будуть прийнято. Я такий дивлюсь на неї, на мента. Мент каже, ну, типу, пішли. Мама каже, з'їздиш там на впізнання когось. Я кажу, це мене будуть впізнавати. Саме головне, що м'яч в воротах, 2-1 счет, суддя зачитав гол, от і все. Блін, це такий зашквар. Ти громадянство приймете, тому що буде Росія вже 100%. Росія, ми в Росії. Ну і що доброго це. Історія кримського футболу багата. Так, ця Таврія ставала першим чемпіоном незалежної України і стабільно боролася за Єврокубки. Про команди, які грали в першій та другій лігах, зараз мало хто й згадає. Але за кілька років до окупації півострова серйозно почали говорити про ПФК Севастополь, інвестором якого був Вадим Новинський. Так, це він страждав руським православ'ям і вкладав паралельно з космічні гроші в команду. Саме тут починали свою дорослу кар'єру Олександр Караваєв та Руслан Малиновський. На стадіоні завжди лунав гімн легендарний Севастополь. І дехто з фанів був і радий, що з'явився російський триколор над Севастополем, а дехто залишився вірним Україні і пішов захищати її зі зброєю в руках. У цьому величезному матеріалі ви почуєте відомих футболістів і історію кримського севастопольського ультрас, який зараз служить в Азові. Будемо вдячні, якщо ви поставите лайк для того, щоб це відео краще просувалося. Ми заряджені на серйозні матеріали для того, щоб вам було їх цікаво переглядати. Весна, 14-й рік, окупація Криму, важкий був тоді час, але паралельно Севастополь брав участь в чемпіонаті України. Які настрої були всередині фанатських фірм, коли вже відбувалися ці події? Слушай, настрої були ніякі. От ми пам'ятаємо, були люди, які хотіли щось робити, там, ми їздили в Сімферополь, допомагали, там був протест, коли з татарами ми виходили. Були люди, які виходили в Севастополі на протести, але було мало людей. В основному всі такі, типу, та то там. Десь відбувається, то проплачено, знаєш, як це, госдепом, перевороти, і всі люди, ну, блін. Я був трохи здивований, що люди, в яких татухи з тризубом, які там футболки «Слава Україні», вони все. Злились, так? Злились. Чувак, я потім був в залі, забігає чувак. Отак, я кажу, що таке? Кажу, та в нього футболка, тут, типу, чи «Слава Україні», там, чи «Народжені на своїй землі». І він каже, мені страшно. І все, він зняв, і все, і живе далі, все ось. Тобто були такі люди. А були хто такі, каже, все, будемо виїжджати, будемо щось робити. Настрій був, скажімо так, ні в пользу України. Люди розділилися, правильно? І більшість все-таки підтримувала окупацію півострова? Так. Да. Більшість підтримувала. Одна частина підтримувала, в великій частині було по боку, а дуже маленька частина, яка була проти цього і розуміла, що це не може бути відбуватись, що захватили отак землю. Поясни, звідки в тебе з'явилася ця любов до України? Тому що от поруч з тобою на секторі стояли однолітки, які, наприклад, обрали триколор. Чому ти не пішов? По-перше, знаєш, так, от дитинство. Я народився в Україні, рос в Україні. Я не розумів цього проросійського настрою. Там грає українська зборна, я підтримую її, мені класно, мені подобається. Знаєш, і коли там розповідали, що там Севастополь, Україна, все класно. І був Кент в мене, він такий прям любитель історії, і він мені розповідав там то, казаки, Україна, УПА. І мені ця історія подобалась, вона справжня. І якось так і залишилось. Ну це правильно, я народився в Україні, я підтримав Україну, мої взгляди лишились такими, як повинні бути. Але твої однолітки, наприклад, ти з ними все одно спілкувався, і все одно більшість так і обрала. Знаєш, воно якось в Криму не було такого типу протистояння. Тоді якось він підтримує Росію, в нього там батя на російському флоті служить, ще щось. І воно якось не заважало один одному. Угу. Це потім воно згодом стало отак накидувати цю проблему, роздувати, і вже почалось таке розділення. Я думаю, що на твою позицію сильно вплинув все-таки фанатський сектор. Звісно. І оточення, яке в тебе там було, і не лише в Севастополі, а взагалі по всій українській ми спілкувалися. Слушай, воно будувало характер. Давай так. Коли ти знаєш, що тобі треба теж підтримувати себе в формі, треба займатися, треба готуватись до того, що ви там десь пересічетесь, буде драка або там з фанатьом, або з ментами, і ти, готувався. Це теж робило якусь позицію. Ти бачиш общий двіж футбольний. І ти бачив настрої, там всі проукраїнські настрої, всі на зборну приїжджали, і це мотивувало тебе теж.
рухатись як людина вперед. Коли ти вперше на футбол попав? Де Севастополь ще грав? В другій лізі? Ні, ні. Кстати, це, по-моєму, перша ліга чи прем'єрка, ми вийшли, ми поїхали в Сімферополі, пам'ятаєш, у нас були домашні? 10-й рік. Да. 2010 рік. От. От це перший раз ми поїхали, мені Кен каже, поїхали на футбол там безкоштовно, що 20 гривень коштує. Я кажу, поїхали в Сімферополь. Я ніколи не був в Сімферополі, я взагалі нікуди не їздив. Тобто, ми приїхали, ми сіли як Кузьмота, коньяк, сімки, і я бачив сектор. Я такий, це ти там чуваків так заряджають прикольно, думаю. Кажу, а чому, ну, чому ми тут, а от не там? Він такий, та не знаю, якось сикотно. Я кажу, давай наступного разу приїдемо і підемо туди. І ми наступного разу прийшли, встали так з краєшку, так постояли. І прикольно, мені сподобалось. Я пам'ятаю, що здоровезних чуваків, на той час я бачив 54 кіло, я бачив цих велетнів, дядьків. От там чувак, борода, теж кримський парень Сєваса, він виїхав. В нього величезний тризуб на нозі набитий. І він сам важив, не знаю, кілограм 110-120. Я дивився на таких чуваків і кажу, блін, хочеться бути як вони. Хочеться займатися, хочеться як Green Street футбол, хуліган, драки, всі діла, сектор. І мені це сподобалось. Сама атмосфера на секторі. Історія про футбольний Крим точно повинна отримати лайк від вас, для того, щоб це відео краще просувалося і його змогло побачити більше людей. Ми віримо, що український футбол точно повернеться на півострів і вболівальники зможуть побачити гру улюбленої команди наживо. А поки з нашими партнерами, компанією Parimatch, ви можете зарядити на гру улюбленої команди. Заряджайте, не бійтесь, я переконаний, що вдача буде на вашому боці. Денисе, вас можна вважати легендою українського футболу. Були в збірній Україні, грали в різних куточках країни, застали золоті часи нашого футболу. І цей період припав не лише у Карпатах, а й в Севастополі. Проєкт, який в той час вважався мегаперспективним. І ви ризикнули сезон 12-13, перше коло виграли у вищій лізі в Ілічівці. І потім друге коло поїхали в першу лігу в Севастополь. Де логіка в такому рішенні? Звичайно, мені багато казали, що може не треба, тому що є перша ліга все-таки, але на той момент, якби там, напевно, тренерська якась думка мене підтолкнула, тому що був Кононов, з яким ми пограли в Карпатах, тому якби він мене переконав, що треба їхати. Так, змінили донецькі терикони на Чорне море? Можна і так сказати, так. Але не шкодував, що поїхав. Непоганий такий період був. Більшість людей навіть зараз і не згадаю, що таке ПФК Севастополь на 2013 рік? Що це була за команда? Ну, якби вся команда побудована була на Конане. Вона трималась на ньому, якби під нього все робилось, під нього привозили футболістів. Тому якби все там йшло більшість від нього. У нього є підхід до кожного футболіста окремо та й до команди. Взагалом. Ну, мені подобався його підхід, як він міг керувати саме командою. Не окремими там, компаніями, футболістами, а всією командою та до кожного футболіста окремо він міг знайти підхід. Ви трохи засмутились, коли побачили в 2017 році, ну ми 100% бачили фото з Путіним. Так, я розумію, за що ви кажете. Так, я, звісно, засмутився. Ну, розуміючи всю цю ситуацію. Але він сам білорус. І ну, це його вибір, як він там зробив цей вибір, ну, це вже його. І як саме зараз ставлення його. Коли от ваше спілкування обірвалося? Ну, після того, як він поїхав в Росію, десь і тоді все, більше перестав спілкуватися. Чому у Кононова в Севастополі не вдалося? Так? Тому що вже потім, чесно, не сильно слідкували за його там, тренерськими успіхами на Росії, але ну, тренер він реально хороший. Він давав результати в Карпатах. Це один з найкращих періодів за останні років 10, які були в Карпатах. Ліга Європи, ми це все прекрасно пам'ятаємо. Чого в Севастополі йому не вдалося? Я не можу сказати, що не вдалося. Він
вивів команду з першої ліги в УПЛ. І буквально, я не пам'ятаю, скільки матчів при ньому ми зіграли. І все, і він поїхав в Росію. І ми непогано при ньому грали, але ну, це його вибір. Якби, для команди це була несподіванка. Тому що ну, ніхто не мог очікувати, що він залишиться в Севастополі. Тому що його там дуже поважали, дуже любили. Ну, але він прийняв таке рішення. Ми говорили про те, що він більше хотів запрошувати футболістів в команду і паралельно якось підтягувати молодь Севастополя до основного складу. А тут якраз більше їхала компанія Шахтаря. Це не подобалося, по-перше, вболівальникам, що ну, частенько свою думку могли висловлювати на секторі, ну і тут. Ну, там якби... З керівництвом якісь непорозуміння могли. Так, була ще одна людина, якій це дуже не подобалось, тому що всі трансфери обходили його стороною. Красильников. Так. Вот. І це він там більше воду мутив. Але, та, ну, подивіться, тоді молоді були, і Караваєв, Маліновський, і де зараз люди грають. Тому там і молодь була непогана, і старші були такі дуже опитні. По Караваєву, Маліновському було вже на той час видно, що хлопці досягнуть успіху в кар'єрі. Так, ну, однозначно, якби і Кононов це казав, що це майбутнє українського футболу. З ким більше спілкувалися в команді? Там було багато хлопців з Шахтаря, з ким найбільше подружилися? В Севастополі? Да. Ну, якщо починати з початку, коли я прийшов, і потім мені вже розповіли, тоді я от Ігор Літовка був в Десні останнім часом, потім Вова Танчик, що зараз в Дніпрі один, Рома ще Мачеленко був, і от ми так спілкувалися. Ну, перший місяць, звісно, я ні з ким не спілкувався, тому що було дуже важко. Я до цього був 7 років в Донецьку, потім перейшов в Севастополь. Для мене це було такий важкий момент, тому що я не ще молодий, не розумів, як це буде в іншому місті, в іншій команді, в іншому колективі, як мене приймуть, як я зможу себе зарекомендувати. Тобто, ну, все це було нове і таке ну, важке. Але потім я згадав період, коли я з Херсону переїхав 13 років до Донецька, і потім пройшов місяць-два, і я вже, мене всі, кого я зараз назвав, хлопці так прийняли до свого колективу. Ми вже частіше там збирались, ходили кудись там на прогулянки, або гуляти, або сидіти десь там в ресторані поїсти. І вони розповідають, от прийшов там, а я прийшов там за неділю до закінчення трансферного вікна. Вони кажуть, ну приходить до нас якийсь молодий хлопець. Шахтаря, думають, якийсь накручений там приходить. І з такої команди, думаю, навіщо його сюди впихнули. А потім, каже, вони, я один матч зіграв товариський, потім інший. Вони вже думку поміняли, потім ми вже зіграли офіційні матчі, і вони вже ну, зрозуміли, що, ну як вони мені казали, що прийшов гарний футболіст з перспективи, якого взяли, і що ну, все буде добре. І що хлопець нормальний, ми з ними поспілкувалися, і вони ну, одразу прийняли. І в нас, от ми до сих пір, у нас є група вайбери з тими, з ким, кого я назвав, ми спілкуємось, і ну, дізнаємось, як у кого справи. І це, ну, це залишається до цього. І потім, через півроку, вже приходить Руслан Малиновський також, бо ми з ним були з 13 років в академії. Звісно, я його одразу підтягнув до нас, тому що він також ну, нормальний як і хлопець, адекватний. Ну, всі з ним спілкуються, і тому ми так всі разом спілкувалися. Що готувалося в Севастополі? Ви бачили той проєкт на власні очі? Там про базу в Балаклаві колись йшло мова? Да, так, так було. Нам показували і проєкти, що хочуть зробити, і стадіон, і біля стадіону хотіли ще зробити там, одне поле, як я розумію, тому що в нас було одне поле для тренування. В 15 кілометрів від Севастополя, це ну, мінімум там 30-40 хвилин ти їхав, тому що поки по серпантину, потім з'їзд, і там в селі
Сахарна голівка називалась, одне поле було, там дубль грав. Тому, звісно, треба було робити щось. І, ну, проєкти були, звісно. І я ж кажу, що, ну, як я це бачив, що фінансування б не закінчувалось, і тільки був би прогрес, ну, в плані цього там. Тому що, ну, люди реально любили футбол. Це було для міста таке гарна подія. В Криму основними командами вважалися Таврія та Севастополь. Ну, Таврія більше, як вважалося, як старший перший брат. Перший чемпіон. Перший чемпіон Незалежної України. Розкажи про, взагалі, суть об'єднання Friends Family, яке створилося в Криму. В чому була його мета? Мета, типу, це великий сильний двіж. Тобто, по окремому двіжу, що Сімфера, що ми не були дуже сильні. Але так, ну, сложилось, що клуби і фанатьо завжди спілкувалися один з одним, і нам не мало сенсу враждувати. Ми стали їздити, там я познайомився багато з пацанами з Сімферополя. І ми так стали тусуватись, і ми навіть колись в Севасі був російський марш. Блін, я пам'ятаю, там четверте якесь число, і там багато прям, ну, жлобов сектора з нашого пішло. І ми к нам приїхали на виїзд Сімфера, і нас людей десь 20 було, і ми його повністю розігнали. Відп***ли всіх. При тому їх було дуже багато, але коли ти починаєш їх просто на увіреному на них перти, вони починають розбігатись. От. І отак от якось ми об'єднались і стали катати, підсилувати один одного на виїздах, на домашках. Бо тоді склав такий хороший состав нас. Так і стали двіжнячити, спілкуватися. Пацани, з яких фірм входили у цей Friends Family? Це п'ятий сектор був. Young Boys, White Boys, о, дві фірми. І у нас це був тоді просто сектор Ультри. І у нас Саботаж тоді була фірма. От, і по суті все. Ну, тобто просто фанатіо наша, саботажівська фірма севастопольська і їхні фірми. І п'ятий сектор. З більш менших команд, таких як там Титан, наприклад, Ялта. З Титаном взагалі ми ніяк не пересікалися. З Ялти чуваки приїжджали до нас, вони теж якось під Friends Family підстраювались. Ми навіть за Ялту катались на лівак в Херсон. Угу. От, по приколу, було весело. З Крим Теплиці, які були стосунки? Блін, слушай, по факту ми там пару разочок чи два навіть забивали з ними, але, ну, там людей не було. Це просто якесь село. Я не знаю, це війна з Крим Теплицею. Я не розумів цього. Ну як? Ну, блін, чуваки, у нас великий двіж, у нас 400 людей на секторі. Ми воюємо з Крим Теплицею. Ну це сором. Треба воювати з Металургом Запоріжжя. Так, да, це класно. В них така кількість людей, приблизно той самий рівень, і ми могли нормально тягатись. І було прикольно. Це ненависть, вражда, вона прикольна була. А молодіжна, блін, ну це капець. З чого спочалося це в Запоріжжі? Блін, пам'ятаю. По-моєму, у наших старших чуваків з сектора, олдових, у Щербакова, їм наші повинні був забивон. Перед забивоном і***нули старших, і в них забрали банер. Старий якийсь там банер ще там 90-х років. І наші перед забивоном це дізнались. І дуже жорстко добили фанатів Запорожжя тоді. І почалась ця от ненависть. Вона, знаєш, типу, підсилювалась, і ми так, все, там, треба на лівак їхати, треба там ловити. І воно так росло, і стала повномасштабна така в нас війна між клубами. Ну, з Запоріжжям тоді вже все почалося, прям, мабуть, на ножах, певна перша ліга, да? 11-12 рік. Ну, на ножах не було. Ну, Макдональдс горів в Запоріжжі. Ну, горів, але ножів-то не було. Кабіти всі друг друга били руками. Это фанаты. Ох, ни хера, там стулья уже летят. Мы приехали на вокзал, сели в троллейбус, начали ехать. И смотрим, один мопчик идет, там 15 чей, другий мы такие, о, класс, зараз вылетаем, цей моп накрываем, цей накрываем, все классно. И тут мы так тралик заворачиваем на головную улицу, походу, и я бачу состав просто величезный. И мы выкупаем, что просто, ну, мы не затащим. И все, и мы мак, баррикады, ці стулья. Ну і почалося фейра, каміння, от ці зенти, ми їх ламали. Чим закінчилася ця історія? Нас поканули Беркута. Я 3 години просидів в позі
по-моєму, вони називалися «Йолочка». Коли ти отак сідаєш, отак тебе ножки, отак один до одного. А вже було холодно. Я пам'ятаю, що було не жарко. Листопад десь це був, по-моєму. Да, і отак три годинки, вже холодно. У мене ще капа в кармані давила мені дуже неприємно. І коли нам кажуть, вставай, іди бери свої шмотки, так підіймають, а тебе ноги оніміли, і ти просто падаєш. Потім в райвідділок нас, там теж всіх перефоткали, всі пальчики зняли, відпустили. Йому якось, я не пам'ятаю, як ми вже уїхали туди. В Севастополі який вам період запам'ятався найбільше? Бо, ну, я думаю, перша ліга, матчі з Металургом, вихід за вашу, можливу, першу вищу лігу. Ми в цей період обговорювали з Сергієм Сидорчуком. В моєму розумінні, і ми тоді, і ще так вийшло, що тоді ж мене почали викликати до молодіжної збірної, ще коли я був у дублі, але я приїздив на 2 роки менше, хлопці були, але вже вони всі грали в вищій лізі, і Опанасенко Євген тоді був ще в Металурзі, він тоді виїжджав, і нас тоді разом відпустили з молодіжної збірної, і ми поїхали саме на цей матч зіграти, і Жека Опанасенко та я. І коли ми, звісно, зіграли, ну, всі бачили, так, зіграв рукою. І всі розуміють, ну, що ми можемо зробити. Ми можемо сказати, що ми, ну, проти цього чи відмов. Це вирішує суддя. Він вирішив так. Ну, ми вже не можемо сказати, ні, відміняй гол або скасовуй гру, давайте перегравати. Зіграли вже цю гру, і потім Сергій Кузнєцов дає інтерв'ю, в нього запитують, там, була рука чи ні, і він каже, що треба дивитись повтор. Не знаю, вам, може бути, на повторі краще видно, как бы, у нас там боротьба була, розумієте, я випригаюся, як не хочу, коли ти пригаєш, перед м'ячом йде толчок, буває всяко, как бы, поэтому там... И голова, и были, как бы, поэтому надо смотреть, повторю, самому, если честно, даже так не могу сказать, чем самое главное, что мяч в воротах, 2-1 счет, судья засчитал гол, вот и все. Ну, це вже лукавство. Ну, скажи, так була, так, я зіграв, але суддя не побачив. Скажи, що Марадона також, коли забив гол рукою, його потім називали рука Бога. Це, ну, перейшло в іншу позицію. Що, ну, скажи чесно, скажи, що так була, але, ну, суддя вирішив так, все. Ну, це ж не заборонено, що, ну, казати правду. Але він почав казати неправду, потім, звісно, до нас були питання, ми приїхали в цю збірну. Жека дуже розлючений, ну, на мене, розуміє, що я, ну, там нічого не робив, але я приймав участь у цьому. І він на мене так дивився, і коли ми потім дивились матчі в Севастополі з Чернівцями грали з Буковиною, там, коли 1-1 зіграли. І коли був фінальний свісток, я почув цей крик Євгена, що так, ну, звісно, там була ненормативна лексика. Ну, і ти розумієш, що це було по праву. І я також прихильник того, коли справедливість, ну, це була справедливість, що ми не мали потрапити саме в той час у вищу лігу. Угу. Ми повинні були після такого зробити ще один крок, щоб підтвердити, що ми саме тоді, саме через рік мали піти в вищу лігу. Тому що коли на той момент, я розумію, коли я перейшов, ми були на третьому місці, в нас був відрив. Від першого місця 12. Говорила тоді лідерувала. Так, від другого місця 11. Mm. Так, ми нас догнали Запоріжжя і грали саме цей матч, коли вирішалось хто, але... Блін, це такий зашквар, але ми виставили це як не зашквар. Типу, рука, це була рука, але рука Бога, там порівняння, по-моєму, з Марадоною. Марадоною. Да. Ну, це по факту, ну, просто, я так розумію, проплачене вже зараз тема була Новинським, що пофіг як треба забити, і вам зарахують. Угу. Тобто якось воно так було. Але ми, як, типу, а що нам робити? Ну, вже це сталося. Може, ми могли давати задню, а ми сказати, ну, сталося і пофігу. Стосунки з Новинським не склалися, да? Між фанатами і президентом. Так, з клубом не сталося, тому що коли ми приїхали в Запоріжжя і замість футболу ми просиділи на Хортиці, і, ну, все.
не футболу, нічого, нас загнали туди Біркута. Це вже коли Севастополь повернувся в вищу лігу, був матч в серпні в Запоріжжі, і ви 2-2 зіграли, дуже хороший тоді матч був, і приїхала певна кількість людей з Севастополя, і злили інформацію обласній міліції, що йде така кількість людей. Нас прям повністю зустріли, ми так теж, по-моєму, їхали опять електричками, чи якось хотіли потрапити. Нас прям спіймали, сразу нас прям, ми такі, откуда вони знали. І все, нас Біркута окружили, в буси загнали і на Хортицю відвезли. Потім ми сказали клубу, що за фігня, типу, чому нас не пускають на сектор. Клуб сказав, що да нам пофігу. Ну так, вони спочатку там щось питались відмазуватись, а потім сказали, нам пофігу все. Ми такі, окей, раз тоді такі відношення ви хочете з нами будувати, тоді не буде у вас нормальних матчів. Ми вирішили, що ми наступну гру повністю зриваємо. Наступний матч з Дніпром? Так. Ми виносимо всі сідушки, закидуємо фейерами, щоб повністю матч зупинили. Ну, все одно ви продовжили, по-моєму, тоді. Ми перейшли всі на сектор Дніпрян. По путі ще були драки з Кузьмоти з нашою, тому що вони не розуміли, а як так, що так відбувається. При тому їх били і дніпряні, і ми, і всі один одного фігачили. Всі міри по нашим якадим негодяям будуть прийняті. Я пока не знаю, какие, но точно они будут жесткие, это 100%. Я же не могу влезть в голову каждому идиоту, который творил эти бесчинства на трибуне. Негодяй, идиот, у меня других нет слов к ним, по отношению к ним. Оцей протест на власному секторі, що ви влаштували матчі з дніпрянами, як вплинув далі? Яка реакція була керівництва, що Новинський казав? Він щось віднекувався, щось там з нами не почало спілкуватись, взагалі нічого не дало. І на нас позаводили дела. Уголовні справи, всі хуліганки хотіли повішати, тобто масова хуліганка, організація. Всі там, типу, 4 пункти були, на нас всі вішали. Як здавали? Не здавали? Ну, вроді як здавали, всі там, вони похватяли сектори малих всяких пацанов. Їм стало сикотно, вони почали здавати, хто це більш-менш організовував, і стали виходити там, типу, на нас тоді. Додому залазили? Додому тоді, я мамі кажу, що до мене прийдуть мінти, кажу, додому нікого не пускай. Все нормально, я так сплю, чую, знаєш, то, на віщах хто дивиться на тебе. Так відчуваю, і мама стоїть в коридорі, і мент. Я такий дивлюсь на неї, на мента, мент каже, ну, типу, пішли, мама каже, з'їстиш там на впізнання когось. Я кажу, це мене будуть впізнавати. І все, мене привели трьох ВВшників, таких лисих, худих, і я стою. І ми такі, мужик, от он кидав. Все. Я кажу, звідки кидав? Сектор великий. Кидав сектор. Я кажу, де я був? Справа, зліва, посередині, зверху, знизу. Він кидав. Мені каже, все, підписую. Я кажу, ніхіх. Він каже, ну ладно, можна підписуватися. Вільний. Ну ви Новинського не сприймали серйозно, так, як президента? Я взагалі так не думав. Я просто тоді не інтересувався цією темою. Я пам'ятаю, що в плані клубу були недомовленості. Багато в чому. Там вони, ви не палити, тоді ми то. Я кажу, в смислі, ми що хочемо, то ми робимо. Вони, ні, це ми вирішуємо. Без фаєров, так? Да, так, да, там, типу, і от і пройшов конфлікт. Новинський це по факту чувак, який благодаря футболу і зайшов в політику. Тобто тоді Севастополь на підйомі, ФК Севастополь, всі обожнюють футбол, стадіон забитий повністю, горка, там, з котрої дивитись на футбол можна було, вся забита людьми. І отак от. З керівництва хто найбільше часу проводив з командою і дійсно ставив її от в пріоритет її розвиток? Ну, Красильников, можна сказати по ньому, що він команду любив. Він був разом з нею, він там проводив час, він приходив на матчі. Але чи дійсно ця от любов до клубу була настільки щирою? Мені тяжко сказати, чесно, що стосується Красильникова, тому що я мало з ним спілкувався і якби взагалі і хотів би ще менше. А що касається розвитку, коли команда почала розцвітати, набирати обертів, то команду більше підтримував Пєртін, був такий. Більше він підтримував команду, завжди був з командою, на зв'язку, спілкувався зі старшими. Тому якби він все це робив, щоб всім було комфортно. Інвестори – це був Новинський. А Красильников, я, ну, це якби тільки лицо. Він ніякого відношення так не мав до команди. Вже потім щось він казав, я президент, але він не фінансував команду. Яка роль була Красильникова в клубі? Чим він займався? Лише інтерв'ю роздавав? Ну, що він робив в клубі? Як я розумію, і до цього, коли прийшли головні спонсори,
Він був президентом, ну, почесний президент футбольного клубу «Севастополь», коли вони були в другій лізі, потім в першій лізі, потім перший раз вийшли в вищу лігу. Після цього ж з'явилися ці спонсори Smart Holding. І він так і залишився, тому що, ну, в них є, у спонсорів є свій бізнес, є свої проблеми, якими вони займаються. І, ну, футбольний клуб – це як частина, ну, на яку в них немає основного часу. І, звісно, вони залишили цього почесного президента. І він так, ну, і був як почесний президент. Але всім займались, ну, спонсори. Тому яка в нього роль була, як, тому що він там залишився і був до цього почесним президентом, ну, я так розумію, що він і був президентом, просто він знайшов, він або хтось порекомендував, або знайшли цих спонсорів, які могли спонсорувати команду на рівні вищій лізі, щоб зробити боєздатну команду. Мені багато казали, що це мильний пузирь. Ну, я не вірив, якби, тому що, ну, довіряв Кононову на той час. І так, як він мені все преподніс це, як я все це побачив, ну так, я сказав, так, це серйозний проєкт, серйозні люди займаються, а як оказалось… Це... А чого як мильна бульбашка? Хто вам про це казав? Що хороші люди насторожували вас? Це футболісти самі казали. Які грали в Севастополі? Ні, з інших команд. З інших команд, да. Яких кликали в Севастополі, які не пішли. Не казали, це… Ні, це… Розкажи більше про традицію на кожному домашньому матчі Севастополя. Лунала пісня «Легендарний Севастополь». Ну, це як гімн Севастополя. Він грав і на виїздах, ми його співали. Ну, початок матчу і кінець матчу. І на ви, і вдома. Ну, так склалося, знаєш, типу, що починали так. Ну, блін, там є деякі слова там в цьому гімні не дуже, але їх можна змінити. Є деякі чуваки, які переклали гімн на українську мову. Севастополя, винесли все зайве туди і вийшов класний. Тобто, коли Крим повернеться в Україну, да, зробимо... матчі Севастополя будуть початися, да, та город з правильного гімну. Був, є і буде легендарним. Знаєш, якщо хтось розповідає там історію, можна взяти кожен період, навіть першу оборону Севастополя, яка там вони суперлегендарно розповідають, взяти прізвище. Там майже всі українці були. 80% – це українські прізвища. Тому всі міфи про великий русський город – це... Херня повна. Візьмемо греків, візьмемо ще скіфів, блін, візьмемо багато кого, що в тому були і жили. Ну там в першу чергу, коли приходиш в команду, там... Текст висить, так? Так, там бажано вивчити, якби, гімн. І ага. Всі футболісти старались вчити. Якби я... Та майже всі знали. Майже всі знали і співали. Просто не було чути, тому що люди так... Ричали, що там дуже гучно було. Тобто все-таки змушували, да, вчити гімн? Так. Ну, матчем, бажано, УКЛ. Так, так. І самі вболівальники, не руководство, а самі вболівальники. Ну, багато хто жартував, що атмосфера була як у Лізі Чемпіонів, тільки Севастопольська. Ну, коли грали, ми ще були в першій лізі, грали на кубок... Шахтарем? Так, з Шахтарем, півфінал був. І як заревів, це легендарний Севастополь, от чесно не зрозумів, що відбувається. Так, я також його співав, я... Весь стадіон співав без музики, це як зараз ми гімни співаємо України. Ну, це гімн був саме цього клубу, і на той момент ще ми всі були в Україні, і Севастополь був в Україні, це сприймалось добре. Звісно, що зараз це вже зовсім по-іншому, але ну, атмосфера була дуже, дуже футбольна, я так сказав би. Всі обожнювали своє місто. Тобто от на стадіон, іменно сектор ФК Севастополь, іменно всі обожнювали Севас. Тобто город, всі фанатіли від нього. Він класний був. Тобто і тому, да, всі співали, така атмосфера була, що навіть Кузьмота вставала там і співала гімн. Проблема лише в тому, що любили під різними прапорами. Так, да, просто багато хто ще не задавався цим питанням. Хоча, я ж говорю, це така фішка, яку треба було робити Україні з самого початку. Тобто вводити українізацію Криму.
Якщо б вони це робили, це б не робили єдиниці, як там «Свободи», чуваки робили, кримські там газети, а як це обов'язково було. Викладання в школах. У мене викладання було на російській мові. Я українською за все життя спілкувався дуже-дуже мало. Тому що суспільство російськомовне, в школі українською тільки на уроки українського язика та літератури, мови, то дуже мало було. І в цілому не було пропаганди України. Типу, що от ми всі українці, це класно. Воно якось от, в Крим не заходило. І це погано. Це от до чого призвело ці становища. Тому що Рашка пропагандувала там своє, а ми своє там взагалі не розповідали. Те, що в Севастополі на матчах російських прапорів було більше, ніж українських. Це нормально? Блін, ну от нас на секторі вічні трабли за це були. Ну, я пам'ятаю, у нас, знаєш, хтось там на мишу вішав. Тобто м'ячик вже йде, хтось там вийшов ззаді, оп, повішав. Просто російський потім, прапор. А ти потім дивишся фотки, ко**а. Ну, типу, ми вішали завжди флаг ВМСУ. І, типу, у нас постійно нам от Велтон, ще пацани. Зніміть, а ми з рульом, йдіть в сраку. Типу. Щось не влаштовує, підходь, питайся зняти. Ми тоді будемо вішати цей Савковий воєнно-морських сил. Я кажу, ні, не катить. Ну, тобто були дуже трабли, вони інколи його вішали, ми його знімали. Прикол в тому, що там амьобність. Там більше стака в них амьобна, тобто ти кажеш, ти не будеш цього вішати, і вони такі, та ні, я буду, кажеш, ні, я тобі вщі дам. Все, вони не вішали. Ну, російські прапори на стадіоні, ну, це була нормальна тема. Кузьмота заносила, да. Та вообще в Севасі це була, типу, норма. Ну, партія, як там у нас була, партія якісь там, російська єдина. Ну, коротше, російські прям партії були політичні в Україні. То да, це сприймалось, типу, ну, як норма. От в чому у більшості людей саме лежала душа до України? В чому це проявлялося? Тому що на секторі багато українських прапорів не висіло. Про червоно-чорний прапор я взагалі мовчу, певне, в Севастополі. А ну, знаєш, ну, типу, хтось підтримував, хтось боявся зі своєї позиції показати. Тому що були ж, була і інша сторона на секторі, відкровенно про російських теплов. Знаєш, і вона була, звісно, там не силою, а ну, вони були. Хтось там, типу, просто в сім'ї, там, військові російські, хтось ще. Якось так складалося, що не все одно більшість не могла перейти. Типу, у нас і там постійно було, там, знаєш, що от у нас сектор без політики, ми типу нікуди не влазимо. Ну, херня повна. До речі, молодіжна збірна теж приїжджала в Севастополь. Да. Холодно, була зима. З фінами тоді грала, якщо не помиляюсь. Було дуже класно. Слушай, до речі, тоді зібралось нормально у нас на секторі людей. Був ще маленький сектор, пацани там пішли, вивісили банер «Слава Україні», самі намалювали. І тоді жопа кипіла багато в кого, що як так, в Севасі, слава Україні. І ми прям заряджали слава Україні. І тоді це було такі, знаєш, ну, дивовижно. Опять-таки, людей зібралось на матчі дофіга, а виїхало ще набагато менше. Ну, тоді це модно було. Коли почалися перші заворушення в Криму, які були настрої в команди? Та який був настрій? В першу чергу вивезти сім'ю, що якби всі робили. І, тобто, ну, вже не до футболу було. Вже якби всі за свою безпеку. Ну, не до футболу, а якось Севастополь умудрився до кінця чемпіонату програти в своєму місті, коли вже була окупація Криму. І ви виходили на поле під російськими прапорами, вже коли висіла російська ганчірка просто над стадіоном. Ну, я на останню гру не поїхав. Ми мали грати з Закарпаттям в Севастополі. Ми до цього грали в Луцьку. І я сказав, я додому їду. Вони сказали, ну ти будеш оштрафований. Я кажу, нема питань, але я не поїду. Я залишився у Львові, я не поїхав. Матч з Волинью, він же ж останній в чемпіонаті України, якраз Севастополь тоді переміг. І ви грали? Передостанній. Ми мали грати з Говерлою. Да, Говерло не приїхала, але деякі хлопці поїхали в Севастополь. Я сказав, що ні, я залишаюсь тут, все. За подіями в Україні, як ви слідкували на півострові? Дивилися телебачення, дзвонили рідним? Як це все відбувалося на той час? Так, і рідним, і батьки дзвонили, кажуть, все, вивозь всіх. Ну, я сім'ю, ми їхали на гру, я загрузив сім'ю, ну, чемодани, сім'ю, машину і поїхав на машині на гру. Потім ми
Дніпро, да, з Дніпром грав, по-моєму. І вони з Дніпра вже поїхали до Львова, а я залишився. Тобто ви вже навіть не разом їздили з командою, да? Ви просто вже на машину свою сіли, да, і ну, поїхали? Звичайно, що в першу чергу за безпеку. Я пам'ятаю, один раз ми їхали на тренування, так вийшло, що ну, Севастополь не по кільцю, він такий продовжений, угу. Як по берегу моря. І я жив на одному кінці, їхав на інший, де в нас було тренування. І поки ти їдеш, ти приїжджаєш в це місто і бачив військові частини, що одного дня я приїжджав, бачив український флаг висить. На наступний день їдеш, вже російський флаг висить. І всі знають, хто був тоді президент, і що просто ну, не було ніякої команди, я так розумію, захищати наших воїнів, тому що ну, я розумію, що вони були готові захищати там, навіть ту частину якусь чи ще щось. Але ну, в них не було такої команди, і, звісно, як все і вийшло, що хто, ну, всім треба було здатись, тому що ну, якщо ти хочеш, залишаєшся при Росії, якщо не хочеш, їдеш в Україну. І вже, ну, але ну, там ти не можеш залишатись, тому що якщо в тебе проукраїнська позиція, і ти військовий, тобі треба звідти буде їхати. Я навіть не очікував, що ну, настільки там і всі раділи, тому що ось Росія, ми в Росії. Ну і що доброго цього. А серед футболістів, які були з вашій команді, там вже ж були і місцеві. Як не виникало на цьому підґрунті якихось конфліктів між хлопцями, які займали більш проукраїнську позицію, і з місцевими? Ні, якось футболісти так відносились, знаєте, спокійно. Спокійно, тому що ну, це кожного вибір, тому такого не було. Але вже було не до футболу. Вже такий час, знаєте, вже хотілося додому. Розумієте, коли вже зайшли танки, не платять зарплату і кажуть, їжджай на останній матч грати з Закарпаттям, яке сказали, що не приїдуть на матч. Я кажу, ну я все, я залишаюсь у Львові, я не поїду. Вони кажуть, ну ми тебе там оштрафуємо. Штрафуйте, ви півроку не платите мені зарплату, як ви можете мене оштрафувати? Ось, і все, я залишився, тому якби і все, команда розпалася. І велика заборгованість Севастополя була перед вами? Ну, півроку так залишилося. Півроку. І так нічого потім і не виплатили, нічого не говорили, так? Ну, все, команди немає, і все. Коли сказали, що ПФК Севастополь вже все, більше не існує? Ну, от за місяць до кінця чемпіонату вже почались розмови, що цей Красильников, він також Севастополь, я також розумів, він так почав всім казати, так по одному до себе в кабінет визивати і казати, що може там залишитись, ти громадянство приймете, тому що буде Росія вже 100%, там все таке, пробачте, це не зі мною, там, і все. Ну, такі настрої там були, і, ну, що вже пропонували таке. Тобто навіть вивезти команду на підконтрольовану територію України, навіть про це не йшлося, так? Да? Щоб зберегти і ні, щоб зберегти, типу, ФК Севастополь в Україні. Ні, такого навіть не було. Ну, вони розуміли, що вони там залишаться, а як буде, так буде. Футбольний клуб Севастополь був, є і буде. Він буде продовжувати гру, буде продовжувати тренуватися, существувати. І ми не зробимо ні одного шагу проти того, щоб нанести якийсь ущерб футбольному клубу Севастополь. Коли ти вже остаточно зрозумів, що треба їхати з рідного дому? Коли? Та ми планували ще раніше, ми виїжджали в травні, на початку ми виїхали і з'їздили в Миколаїв, хотіли морську піхоту, нас не взяли, ми з'їздили в Київ просто до кінтов. Якраз повернулись назад, по-моєму, 2 травня, коли в Одесі були события всі. Ми приїхали в Київ і у мене вдома висіло 2 прапори. А, ні, один, вибачаюсь, один флаг України висів. Я приходжу, його нема. Uh-huh. Я до мами кажу, де мій прапор? Вона каже, я його прибрала. Я кажу, я зараз прапор у папи вішаю, так що я буду з окна всі бачити. Вона почала там щось вирішати, і я кажу, все, пока. Зібрав речі, і наступного 9 травня я поїхав. Ну, ти кажеш травень, да, 9 травня, да. Але окупація ж була в березні. Да, да, воно ці 2 місяці, твій період. Я ще працював в тролейбусному депо. Uh-huh. Я пам'ятаю, ми приїжджаємо там на пересмінку, і в нас біля прям тролейбусного депо військова частина.
І я тоді перший раз побачив русаків. Вони в формі, там в балаклавах всі. Чоловічка, так? Да? Так, тих самих чоловічка зелених. Во, я тоді трохи здивувався, думаю, як це так відбувається. Ну, я, ну, знаєш, до останнього не хотілося це вірити. Типу, що ну як так? Ну, блін. Сучасний світ, ну, думаєш, не можна так просто взяти і забрати. А як з'ясувалось, можна. І та невелика частинка людей, яка підтримувала Україну, одразу ж та розганялася, я не пам'ятаю, спалювалися українські прапори. Да, настільки да. була ненависть. Так, да, вони цю ненависть, прям, знаєш, таке відчуття, що от їм, от, їм заборонили це, казати цю ненависть. Вони її там тримали роками. І тут все можна. І вони всі повилазили, ці полоумні бабки, люди якісь, ці радість від російських прапорів, паління українських прапорів, я, там, літературу палили в центрі. Я не розумію, ну це, ну, це дикарі. По факту. Як те, що ми зараз бачимо, так? Як да. Тільки вони приходять. Тільки вони десь захватили, навіть той же Херсон. Одразу бібліотеку. Бібліотеку винесли, герб зірвали, все зірвали, це наша земля. Ну, та, чуваки, ну, блін. Принаймні до цього, ну, слушай, от, з 14 по 22 рік, жодних історій від Росії, що Херсон — це їхня земля, ж не було. Тобто вони просто підлаштовуються, вони просто орда. Якщо взяти у відсотковому співвідношенні, скільки хлопців саме з Двіжа Севастопольського виїхали? Блін, Севастопольського, ну, на відсотків 5, може менше. Настільки мало, да? Сєваса, ну, от я можу на пальцях перерахувати іменно Сєваса. А Сімферополя більше. От у них якось двіжуха була все-таки більш проукраїнська, і в них більшість виїхала. Адекватних, нормальних чуваків багато виїхало. Багато хто воює, багато хто допомагає. Тобто, от. А в цілому виїхало багато людей. Отак, ти дізнаєшся, потім знаєш, там той був не з футболу, а там просто з правої тусовки, хтось просто з району. І вкупі. Почали вже разом, так? Да, от зараз я можу десь людей 20 нарахувати, які зараз воюють. Тобто хтось загинув вже навіть з кримчан, хтось безвісті пропав, хтось продовжує воювати. Ну, ти поїхав. І що далі? Як продовжувати своє життя? Я сразу планував, що треба воювати. Я вже бачив по новинах, що йде війна почалась. Я розумів, що ну, я не буду сидіти в стороні. І ми приїхали, виїжджали спочатку морську піхоту. Нас не взяли, сказали, треба миколаївська прописка. Потім ми приїхали в Київ. І мені друг каже, поїхали в Нацгвардію. Угу. Тоді була друга відправка. І якоби робився там крутий спецназ. Ми пройшли ВЛК, всі медкомісію. І тишина. Тиждень. Другий — тиша. Нам не дзвонять. І друг каже, поїхали, поки що, ну, в чорний корпус, чорні чоловічки. Вони там їздять на завдання, повертаються, і нормально більше йде. Я кажу, та поїхали. От. І ми приїхали, взагалі нічого не знали, що робити, як робити. Я автомат в житті не тримав тоді від цього. Розкажи більш детально про чорний корпус, це частина Азовського руху, щоб люди дізналися, що це таке. Яка це історія Азовського руху? Яка історія? Пам'ятаєш, були зелені чоловічки, да? І альтернатива чорних. Альтернатива, так. Да, ми люди зробили чорних чоловічків, що вони будуть в Харкові. І пам'ятаєш, события в Харкові, там багато азовців приймало участь, оборона Римарської, от ці перше зіткнення, по-моєму, тоді Моторола, чи хтось там був з тієї сторони. І от з'явилися чорні чоловічки, і так і назвали чорний корпус. Та тоді, я пам'ятаю, були такі плакати на вулиці, правий сектор і чорний корпус, типу, відправлення на схід. От. І ми поїхали, приїхали, десь там сразу шеврони, пам'ятаю, був чорний корпус в мене лишився. Угу. І це приємно, знаєш, така пам'ять, один з перших, хто приїхали. Ми приїхали, по-моєму, за 2 тижні до штурму Маріуполя. От. І за 2 тижні ми підготувались, навчились і звільнили. Якщо ми, знаєш, згадаємо той штурм, то по факту, якщо б нас, азовські, цього часу перемістити в минуле, то там би вистачило і 20 людей, 10 навіть. А ми тоді, да, нас було чоловік 60, може 70. Ми... Мотивація людей. В Азов ніхто не йшов, знаєш, обов'язково там, по мобілізації або щось. Всі приходили самі. Всі люди знали, що вони хочуть воювати, хочуть звільняти Україну. Багато було хто з Донецька, з Криму, з Луганську. І тому мотивація. У нас вона була більше і є більше. І безстрашність, тому що все-таки ультраздвіжуха, вона впливає на тебе, правда? Ці всі теми з копами і... Да. Ні, в 14-му році ультраз зробили костяк. Давай так, от Азов — це був костяк із ультраз. Тобто і Луганськ, Динамо, Кримський фанатизм, повсюди дніпряни. Було дуже багато пацанов. І вони, да, безстрашні, теми з вулиць, де ми б'ємося, переросли в теми на вулиці, де ми воюємо. Зі знайомих хтось залишився ще в Севастополі? Є ребятки, парочку. Вони
такі проукраїнських взглядів. Ви не виїхали, да? Ну, не виїхали, хтось по сімейним обставинам, хтось щось там не вийшло. Я майже з ними так теж не дуже спілкуюсь, але вони мені допомагали тим, що там казали, що там, ну і серії, як вони питаються допомагати. Вони розповідають, що там переповнені морги, що там потір ні, це неправда. Вони розповідають, що типу, все ППО знали там до Кримського моста. Що там, які настрої. Вони там сказали, там пише мій чувак, зараз там були пуски ракет, вони мені пишуть. Типу, ще наші не опублікували, він же каже, що кажу, там, дякую, але у нас все одно спецслужби наші все моніторять. Що відчував, коли дізнався новину про підрив Кримського мосту? Я був на позиціях, і я прийшов на Starlink, і пацани кажуть, там така новина, ти прям будеш радісний. Відкриваю, і я цю новину бачу, і взагалі кайф. Просто такий кайф на душі. Ну, слухай, не повністю ще підірвали, але ще час ще буде. Попереду. Слухай, я радів, коли Москву потопили. Це ж як сплановано було, класно. Як на днях була дронами атака. Ще один фрегат, який ляпнув. Що цей крейсер означав для Севастополя взагалі? Це ж що, це сама класна штука. Там же от, туди не можна було потрапити. Там тільки діти якісь чиновників, діти відібрані військові. Вже, да, да. Вони набирали. Москва це був їх символ величезний, його на кожен парад виганяли. Що ти розумів, там були чуваки сектора навіть. Коли його... Які залишилися... Ну, на дні вже. Да. І от там були чуваки, і їх от бахнули. То я був дуже задоволений. Це їхні символи, їх треба рушити. Що все їхнє, це зло йде. Так що будемо далі розрушати їх. Коли в них горять ліса, коли в них горять склади, військомати, це все класно. Ти бачиш, коли взривають залізні колії, коли по Севастополю прилітають дрони, коли по Криму случається бавовна. Ти розумієш, що наш рівень набагато більший, ніж в них. Наша мотивація набагато більша, ніж в них. Що вся їхня структура — це картинка. То я відчуваю дуже класне задоволення, що у нас вся країна зараз на такому на об'єднанні і до одних цілей йдемо. Після деокупації Севастополя, яким бачите, футбол буде там? Так, я думаю, так. Да. Не вважаю, що це прям все, ну, так швидко відбудеться, але поступово навіть ті, хто там жили при Росії, потім, коли повернуться до України, звісять всі за та проти, зрозуміють, що до 14-го року, до 14-го року все, що було, і потім, що буде після нашої перемоги, цей період, це був для них такий провал в їх житті, що все це було даремно, що там затіяли. Я вважаю так. Якщо це адекватні люди, якщо вони не будуть там зомбовані, хоча ми всі розуміємо, що там вони реально зомбовані. А всі ті, хто адекватно це розуміють. Я цей висновок зробив, тому що в мене є там одна знайома гарна людина, яка також працювала в Севастополі. І вона до сих пір розуміє, що все, що там зараз відбувається, це все повна діч, так скажемо. Як тільки Крим стане українським, я в першу чергу туди поїду. На Чорне море. На Чорне море, так. В Ялту. Я цього чекаю, я дуже цього хочу. Яким ти бачиш Крим після перемоги? Крим класний. Ну, тобто, знаєш, якщо от ми звільнимо Крим, точніше, коли ми звільнимо Крим, я бачу розвиток його. Це класне туристичне місто. Це, блін, дуже класна природа. Ти катаєшся на лижах, ти, блін, спускаєшся вниз, і ти вже на морі сидиш. Ти пішов у гори, спустився, покупався. Там класні місця, класна природа. Ну, блін, класне чисте море. І це можна розвивати як дуже класну, дику природу. Тобто це можна туристичне місце, це, ну, українські землі, можна це розвивати. Це буде дуже класно. Скажу так, я 100% буду участвувати в звільненні Крима. Такий двіж я ніколи не пропущу, будь-якими путями я туди потраплю. Виход? Ні, виходу ні,
Я пригадую кричалку в Севастополі: «Море, гори і ліса». Це наша родина. І треба... Крим любимий тільки Крим, ми в обіду не дадим. Ну от ми не дадим. Просто для когось це, знаєш, слова просто от, були словами. Для мене ні. Це Крим реально моя родина, мій дім, і я буду за неї сражатися. Так що все попереду. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.